Мартін Кенас, який також трагічно загинув нещодавно, років 5 тому. Він тоді якраз і Кутєпов, Мартін Кенас, вони вдвох стояли у воротах. Так, да, Мартін Кенас поставив... в одно время вообще був основним вратарем. Ну, от на цей матч передачі, якраз поставили Кутєпова, на... і ось так Барселона вот, відкриває рахунок у цьому матчі. Це Стоїчков ушов в середині між центральними защитниками. І на 33-й хвилині Христо Стоїчков відкриває рахунок у цьому матчі. 1-0, Барселона забиває, причому ось тут прогавили контратаку. Да, Цвейба передвинувся зі своєї зони. Вот, не можна було уходити йому із зони. Там були ігроки, які могли зустрічати Лаудрупа. Ну і... Повністю переграли Барселону за кутовими. Ну і фолили динамиці більше проти технічних футболістів каталонського клубу. Вот опять ошибка. Опять йде ошибка. Вот полузащитник Заєць. Вот і вот тут йде атака. Уже Гвардіола підключився, смотрить голова. І віддає у штрафний майданчик, і рахунок стає 2-0. Вот, пожалуйста, ми бачимо Гвардіолу, який, в общем-то, шел з м'ячом, ніхто його не встретил абсолютно. У нього було времени, у нього куча времени було посмотреть, куди, вот он, видно, голову підняв, ніхто не атакує його. Вот, і просмотрели в центральній зоні, опять-таки в центральній зоні просмотрели ривок Салінаса. Салінаса, і Гвардіола виложив йому м'яч, як на тарелку.